Щасливий шлюб освіти, науки та бізнесу. Пані міністр освіти України презентувала у Дніпрі програму підвищення якості технічних навчальних закладів. У робочій нараді з цього приводу взяли участь ректори та представники вишів з усієї країни. Обговорювали принципи формування державного замовлення, стан підготовки до європейської акредитації інженерних програм в Україні, а також принципи удосконалення ЗНО. За словами Лілії Гриневич, у планах Міністерства освіти розробка нових тестів для оцінювання із відкритими питаннями. Це, на думку фахівців, допоможе перевірити не завчені алгоритми, а реальні знання учнів. Для нас дуже важливо, щоб тестування з математики, з фізики не було орієнтовано тільки на репродукцію знань, щоб ми запропонували тест, який допомагає зорієнтуватися, чи випускник здатний мислити, чи він може нестандартно підходити до вирішення проблем. І це ще один виклик, який стоїть перед нами, при тому, як ми будемо далі розвивати зовнішнє незалежне оцінювання в Україні.